Навіщо вам потрібні гроші? Гроші – це старі, непотрібні речі. Їх потрібно віддавати тим, хто більше цього потребує. Ніби, знаєте, от є благодійні акції, коли ми знімаємо старі свої лахи і віддаємо нужденним. От подібно буде проходити цими вихідними в торгово-розважальному центрі «Район» на Троєщині. І туди ми надіслали Мілу Китаєву, нашого агента, спецагента, яка розуміється на секонд-хенді і куди дівати свої китайські речі. Китаєва про китайські речі, куди їх віддати. Ну, Слава, не лише китайські речі, будь-які речі, власне, сюди можна віддати. Я також вже принесла. І тут зараз зібралося дуже багато людей у ТРЦ район, які дійсно приходять з такими великими пакетами. Власне, акція вже почалася. І можна ось так от просто покласти свої речі, які вам вже стали непотрібні. Ось бачимо, що люди так долучаються до цієї акції. І, власне, голова Деснянської районної адміністрації у нас тут теж присутній, пан Дмитро. Зараз він нам докладніше розповість про цю ініціативу. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про цю акцію докладніше. От допомагаю тут робити добрі справи. Насправді, ви знаєте, сьогодні торговий центр район і громадська організація «Долоні добра» разом проводять акцію, щоб люди стали добрішими, один одному допомагали. Я щиро пишаюсь, що в мене випала така можливість очолити саме Деснянський район, бо саме тут живуть, як виявляється, дуже щирі люди. Бо люди несуть і несуть свій одяг, випраний, чистий, красивий, з метою комусь допомогти. Якщо навіть це викличе посмішку на обличчі однієї дитини, це вже добра справа. Я щиро вдячний всім деснянцям, жителів Троєщини, Лісового, Биківні, які долучились до цієї акції і допомагають комусь іншому, навіть не знаючи кому. І роблять цей світ добрішим і теплішим. Я всім дякую і запрошую, приходьте і беріть участь у цій акції. І ми вам також дуже дякуємо. Ось можемо показати, скільки тут, власне, речей. Так, і дійсно, я думаю, навіть жителі інших районів також можуть долучитися, тому що це прекрасна акція. От я, наприклад, сьогодні зловила себе на думці, що в мене також дуже багато речей, тим паче, що я нам збираюся незабаром переїздити. І ось це може дуже полегшити вам якось або ваш переїзд, або ваше дійсно таке розвантаження шафи. Тому ініціатива справді дуже прекрасна. І коли сам в які години можна до неї долучитися, зараз також розпитаємо. Пані Олена, скажіть, будь ласка, тож скільки буде проходити ця акція і як можна долучитися? Акція триває сьогодні і завтра з 15:00 до 20:00 години. Всі люди, які беруть участь, приносять речі, вони отримують, але верди екосумку з таким меседжем «Разом добріше». Приємно, що доброчинність самотньою не буває. Ми співпрацюємо із Деснянською адміністрацією, із громадською організацією, і медіа, і всі наші партнери от сюди прийшли на відкриття даного проекту. Всі прийшли зі своїми речами, щоб ділитися. Таке назва даного проекту – краудфандинг, тобто разом об'єднуємо наші зусилля, щоб допомагати іншим. Дуже вам дякую. Тож, колеги, наразі ось така у мене інформація, ось такі сумки «Разом добріше» можуть отримати всі, хто принесе сюди якісь свої речі. Я от також вже поклала, внесла свою лепту, скажімо так, і закликаємо і вас також. Наразі у мене вся інформація, студія. Лілечка, так все ж таки, що ти віддаси? Мілечка. Ой, Лілечка, господи, прости. Є таке кіно, да не Мілечка, а Людочка. Мілечка, що ти віддаси? Та от ми вже поклали разом з колегами тут декілька речей, тут різні спідниці, штанці, тобто ось такі речі, які можуть комусь знадобитися. От мені ще тут подають наші колеги прекрасні з телеканалу «Київ», ще подають мені речі, вони так дуже підготувалися сьогодні добре, запаслися, от бачите, тому ми, телеканал «Київ», свій внесок зробив. Так. Важливо, аби всі люди розуміли, були свідомі, що спідня ні в якому разі не підходить для подібних благодійних акцій. Дякую, Міла Китаєва.